Сьогодні, 26 червня, відзначається Міжнародний день боротьби зі зловживанням наркотиками та їх незаконним обігом. До цієї дати у спортивному комплексі «Динамо» відбувся футбольний турнір під гаслом «Спорт проти наркотиків». Учасники сьогоднішнього турніру не з чуток знають про згубну звичку. Вони – колишні наркозалежні. Денис вживав наркотичні речовини протягом 15 років, 10 з них – ін'єкційні. Зараз у чоловіка інші захоплення. Мені подобається спорт, да? Ну, і з іншої сторони я розвиваюся також і в інших сферах. Такими об'єднаннями ми можемо показати людям, що це можливо на самом деле. Що це можливо об'єднання на спорті. Змагаються 5 команд від різних реабілітаційних центрів за принципом «кожний з кожним». Такий турнір за сприяння Головного управління Національної поліції у Миколаївській області відбувається вже 5-й рік поспіль. Мы приветствуем любые способы реабилитации наркозависимых лиц. Это один из видов. То есть мы хотим доказать, что ребята могут восстановиться и влиться в нормальную жизнь, в той, в которой они были ранее. Центры приехали со всей Николаевской области. Есть и религиозные, есть и психологические, ну, всякие. Вот те люди, которые каким-то образом, каждый по-своему, со своей ефективністю допомагає наркозависимим стати на путь виправлення. Команда переможець отримала кубок та грамоти від Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. Наступний такий турнір відбудеться за рік. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.